Доброго ранку, друзі, на зв'язку Ростислав Романів. Цим відео я хочу подякувати своїм партнерам, які зі мною тісно співпрацюють, які поширюють мої продукти. А зараз хочу поговорити саме про групу Чати Знову Про. Якщо ти, друже, поширюєш групу Чати Знову Про, або ж являєшся, наприклад, прямим постачальником, чи просто у тебе є бажання заробити додатково грошей, тому ти займаєшся поширенням, можливо, ти це робиш для карми. Я хочу першочергово сказати дякую, тому що коли я отримую від вас відгуки, друзі, відгуки від ваших клієнтів, які купили гру, і особливо приємно, коли клієнт купив гру, і граючи гру у нього вдома, формується новий клієнт, який знову вас замовляє. Це приємно, це виходить на цей рівень, що гра починає просувати сама себе. Це справді класно, і виходить так, що ми з вами виконуємо хорошу місію, тому що, продаючи гру, ви розумієте, що там є три типи гри, які можуть бути в нагоді в будь-який момент життя людини, сім'ї чи родини. Тобто така психологічна аптечка своєрідна. У кожної людини буде вдома завдяки тому, що ви донесли цей продукт до них. Я бачу, з вами ми виконуємо хорошу місію, яка буде давати свої результати, буде давати свої плоди. І це не просто такі слова, це є факти, які можна бачити кожного дня. Кожного дня, коли ви продаєте гру, ви бачите потім усмішки, бачите компліменти, бачите похвалу. Як кажуть, це плюс до карми. Тому, друже, ще раз тобі дякую. Якщо виникають якісь запитання щодо співпраці, можливо, ти, друже, дивишся це відео і ти ще не співпрацюєш зі мною, тоді пиши. Ми переговоримо, можливо, все-таки знайдемо наші такі точки дотику і будемо з тобою також співпрацювати. Я був радий записати це відео для тебе. Ще раз тобі дякую. З тобою був Ростислав Романів, спікер, підприємець, комунікатор. Будемо на зв'язку. Па-па.